якщо і можна говорити про те, що насправді зупинить Путіна, то я вважаю, що є тільки дві речі, які реально його зупиняють, коли вони діють паралельно. Це є збільшення сили, могутності, ефективності українських збройних сил, які будуть бити ворога. І це посилення, поглиблення міжнародної ізоляції, міжнародних санкцій проти Російської Федерації. Тому що ставити так питання, ну це, власне, російська пропаганда і російська дипломатія так ставить питання перед Європою, що, мовляв, вводячи проти нас санкції, ви штовхаєте нас до більш рішучих дій, бо ви нам не залишаєте виходу, ви нас заганяєте в кут і так далі. Я вважаю, що якраз те, що вони так говорять, це означає, що дуже боляче по ним це б'є, і значить, це саме та точка, в яку треба бити. Мені здається, що реально не може бути абсолютно ситуація, коли країна, яка в 21 столітті абсолютно нахабно, цинічно порушує всі норми міжнародного права, здійснює окупацію, здійснює, по суті, я вважаю, абсолютно очевидні військові злочини, причому постійно, фактично є головним фактором тероризму і величезної кількості терористичних актів на території чужої держави, це є, хіба це недостатній привід для того, щоб піддавати таку країну міжнародній обструкції. Я вважаю, що це потрібно і навпаки треба, Україна сьогодні має вимагати повного виключення Росії з усіх міжнародних організацій. Це є країна-агресор, це є країна, яка фактично нищить не тільки Україну, вона нищить світовий правовий режим взагалі міжнародних відносин. І має бути відповідна реакція. Без покарання не буває виховання. І тут очевидно, що треба виховувати. Мені здається, що сьогодні дуже важливо, дійсно, я от хотів би дійсно вернутися до того, що ми почали. От навіть один такий виступ, повірте, він насправді от російська пропаганда, російська вся система от маніпуляції, вона за цей виступ, повірте, готова була б заплатити, ну, напевно, величезні кошти для того, щоб саме український депутат, представник української делегації це сказав. Тому що їм потрібно показувати, що нібито в Україні є конфлікт, що це конфлікт внутрішньоукраїнський, що Росія взагалі збоку. І дуже погано, коли так чи інакше, але Україна починає сама цьому підігравати. От це дуже важливо. Нам потрібно постійно наголошувати, що це не конфлікт з ДНР і ЛНР так званими.